Христу твоєму поклоняємося, владико. Саме на цьому місці у селі Немиринці Городоцького району майже 80 років тому знищили невеличкий загін воїнів Української повстанської армії. Сьогодні громада села зібралась тут, аби віддати шану полеглим бійцям. Події відбувалися в 1944 році, 20 березня. Підрозділом НКВС підступно, коли військові спали розривним снарядом, коли вони в скирті відпочивали, їх було живцем спалено. Над проектом пам'ятного знаку працювали понад рік, шукали кошти та випрацьовували формат самого пам'ятнику. Організація, де я є головою правління «Теплорідних сердець», стала лауреатом премії Кабінету міністрів в галузі розбудови молоді України. Ми вирішили ці кошти спрямувати на облаштування цього пам'ятного знаку. Аби встановити пам'ятний знак та віддати шану воїнам УПА, сільська влада пішла навіть на хитрощі, бо, кажуть, були проблеми із землею, де встановили меморіал. Це дуже була велика проблема з землею. Сюди виїжджала землевпорядна організація з міста Хмельницького, обласна. І землю дід оформив на себе під садівництво, як він обіцяв потім, я цю землю передав на баланс сільської ради, утримуйте, доглядайте, зберігайте пам'ять. Організатор встановлення пам'ятного знаку воїнам УПА Леся Стебло каже, на цьому робота з відновлення історичної справедливості не завершиться, планують збудувати поруч капличку. Ми давали запити в архіви, глибше дослідити цю історію, поспілкуватися також з жителями з інших сіл. Мріємо про те, що, можливо, ми побудуємо тут капличку, але все в Божих руках. І в волі людей. Та поки це лише плани. А у день створення Української повстанської армії громадою села провели в останню путь полеглих 73 роки тому упівців як Героїв України.